консолідовані рішення та встановлення чітких пріоритетів для роботи депутатського корпусу. Таким виявилося друге засідання сесії Хустської районної ради. Серед головних питань порядку денного – медицина, поточний бюджет та соціальна сфера. Сьогодні депутати відпрацювали досить конструктивно, злагоджено, адже, як ви знаєте, у нас вже присутні і представники Міжгірщини, і Іршавщини. Всі показали, що налаштовані на консолідовану і злагоджену роботу. Загалом ми опрацювали 20 питань порядку денного. Це і внесення змін до різних програм, це і зміни до районного бюджету. Якщо торкнутися от районного бюджету, то більше 4 мільйонів планових надходжень зараз було розподілено. В основному кошти були спрямовані на виплату заробітної плати освітянам, працівникам апаратів сільських рад, на медикаментозне забезпечення мешканців нашого району і на закриття боргових питань, які виникали по відділу освіти. Також серед важливих аспектів роботи Ради потрібно відмітити і депутатську активність в постійно діючих комісіях. До речі, саме на цьому засіданні були затверджені голови та склади цих комісій. Ми дійсно утворили 8 комісій при районній раді, які будуть працювати і опікуватися кожна своєю, скажімо так, зоною відповідальності. Але в той же час сьогодні наголосив і ще раз підтверджую, що кожен депутат має і може, і сподіваюся, і буде брати участь у засіданні будь-якої комісії, іншої, робота якої йому, по суті, є цікавою. Адже за законом України про місцеве самоврядування в Україні і про статус депутатів місцевих рад, участь депутата у роботі постійної комісії і його включення до роботи у постійну комісію є обов'язковою. За словами голови районної ради Назарія Павлія, сьогодні в умовах трансформування трьох районів в один розширений Хустський активна сесійна робота депутатів вкрай важлива. Тому сьогодні районна рада готова оперативно збиратись при першій необхідності.